світанку, жінки до гробу разом прийшли, та і порожні, так як сказав він, на третій день він смерть переміг, як не воскреслив Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Живу надію Христос подав нам, таку надію, хто міг би дати. На третій день він воскрес із мертвих, кайдани смерті він розірвав. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до осель своїх. Як річку смерті ми перейдемо, на березі нас чекає він. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував.